Всі військовослужбовці, які прибувають з зони ОТО, проходять етап подальшого лікування у Чернівецькому військовому госпіталі. Тобто вони лікуються в Чернівецькому військовому госпіталі, і кошти на їх лікування, власне це все за рахунок військового госпіталю, і вони не потребують додаткових якихось коштів з місцевого. Тобто вони лікуються в військовому госпіталі. Кошти Міноборони. Міністерство оборони, і кому підпорядковано. І вони забезпечені в повній мірі, тому що навіть неодноразові мої візити в Чернівецький військовий госпіталь, ви ж знаєте, що і губернатор Роман Степанович також відвідував Чернівецький військовий госпіталь. Ми зустрічалися безпосередньо з військовими службовцями, тобто вже з пацієнтами цього закладу. І у разі, коли виникала потреба чи то до обстеження, чи консультування фахівцями з лікувально-профілактичних закладів області і фахівцями Буковинського медичного університету, їм ця допомога надавалася, відповідно, вона ж надавалася безкоштовно, і з нашої сторони вона не потребувала якихось матеріальних капіталу вкладень. Тобто взаєморозуміння і взаємодопомога в цій ситуації в нас також в повній мірі існує. А щодо виділення додаткових коштів на департамент охорони здоров'я з Міністерства охорони здоров'я саме з цих потреб, у нас таких надходжень не було, тому що вони знаходяться на лікуванні військовому госпіталю, який підпорядкований Міністерству оборони.